Міністерство оборони Білорусі оголосило про раптову перевірку боєздатності своєї армії і перекидає частину своїх підрозділів ближче до кордону з Україною. Що це означає для нас і чи варто нам чекати повторного нападу з території Білорусі на нашу територію, зараз будемо розбиратися. Мене звати Арсен Данилюк, ви на каналі Львівмедіа. Отже, поїхали. Що знаємо на цю годину? Отже, Міністерство оборони Республіки Білорусь сьогодні зранку зробило офіційне повідомлення про початок раптової перевірки боєздатності свого війська. Цитую, заходи матимуть комплексний характер, військам належить у найкоротші терміни висунутись у призначені райони, здійснити їхнє інженерне обладнання, організувати охорону і оборону, а також навести мостові переправи через річки Німан і Березина. Отже, що про цю історію розповідають самі білоруси? З'явилося відразу кілька повідомлень від прес-служби Міноборони. Зокрема, вони записали коментар свого секретаря Ради безпеки Олександра Вольфовича. Давайте його послухаємо. В первую очередь будут подвергнуты проверке воинские части, входящие в комплект сил немедленного реагирования, то есть те воинские части, которые в первую очередь будут решать задачи в соответствии с предназначением в случае обострения обстановки как на границах Республики Беларусь, так и внутри страны. То есть простым языком говоря, части постоянной готовности. В ходе проверки будет отработан широкий спектр задач. Это совершение марша на большие расстояния, на незнакомые участки местности, на которых будут выполняться задачи по взятию под охрану различных объектов, занятия огневых рубежей, выполнение огневых задач, тактических задач. То есть задачи будут поставлены, исходя из анализа опыта проведения специальной военной операции на Украине. Отже, білоруська влада, білоруська окупаційна влада заявляє, що вони будуть використовувати досвід спеціальної воєнної операції на території України. Навряд чи вони будуть використовувати український досвід, очевидно, йдеться про досвід російський, і це можна сприйняти як такий натяк на те, що ось ми, мовляв, готуємося до нападу. Крім того, знаємо вже, які підрозділи беруть участь у цій раптовій перевірці боєздатності. Цитую вже мовою прес-служби російського Міноборони. К виповненню задач первыми приступили военнослужащие 38-й Брестской отдельной гвардейской десантной штурмовой бригады. Навіть є фото і ось є відео переміщення військової техніки цієї 38-ї десантно-штурмової бригади. Також к виповненню задач приступили военнослужащие 7-го інженерного полка. Вони мають навести переправу через річку Березина. І батальйон 557-ї інженерної бригади Західного оперативного командування, вони, власне, готують переправу через річку Німан. Що це за річки Німан і Березина? Варто відзначити, що обидві річки, на яких тренуються білоруси, вони не є біля, не протікають біля України. Білоруська моніторингова група «Білоруський Гаюн» навіть оприлюднила карту, на якій вони позначили ці річки. Зокрема, річка Німан протікає в північно-західній частині країни, вона далі тече через Литву, а річка Березина повністю на території Білорусі, вона протікає в 4 областях, і найближча точка цієї річки до кордону з Україною – це десь кілометрів 80. Ось таку інформацію ми маємо від офіційних білоруських джерел, тобто вони зосередилися, власне, на тому, що от ми тренуємося наводити переправи. Тепер про що офіційні джерела не повідомляють, але що вже є опубліковано у відкритих джерелах. Той такий білоруський Гаюн повідомив, що сьогодні підтвердив, що з пункту постійної дислокації висунулася 38-ма десантно-штурмова бригада. Відзначили напрямок цього пересування. Видно, що ця бригада ні до річки Німан, ні до річки Березина не рухається. Рухаються вони на південний схід від Бреста, тобто ближче до кордону з Україною. Білоруський Гаюн навіть порахував ту техніку, яку вони зуміли побачити на дорозі. Це 25 БТР-80, 30 вантажівок МАЗ з особовим складом, 3 120-мм міномети «Нона»,
два паливозаправника, командно-штабна машина, дві машини зв'язку, п'ять машин прикордонної служби, машина швидкої допомоги. А згодом стало відомо про рух ще однієї бригади через територію Білорусь. Той такий білоруський гаюн повідомляє, цитую, «В Брестську область, ближе к границе с Украиной, перебрасывают подразделение сил специальных операций 103-ю Витебскую отдельную гвардейскую воздушно-десантную бригаду». Там вони теж відзначили певну кількість техніки, яка з'явилася на дорогах. Це 10, щонайменше 10 БТРів, МАЗи, Урали, бензовози, пасажирські і вантажні вагони. Тобто бачимо, що і ще одна білоруська десантна бригада переїжджає тепер вже з північного сходу Білорусі, від Вітебська на південний захід Білорусі, в Брест, ближче, знову ж таки, ближче до кордону з Україною. Гаюн пропускає, що ця 103-я бригада або також бере участь у цій раптовій перевірці боєздатності, або виконує ротацію білоруських підрозділів на кордоні з Україною, тобто якісь підрозділи звідти від'їжджають і на їх місце заїжджають інші, або здійснює бойове злагодження з підрозділами Збройних сил Російської Федерації, які вже давно місяцями перебувають на території Білорусі. Крім того, вчора Росія доправила на Білорусь ще один ешелон із танками. Білоруський гаюн пише про 13 танків Т-72. І крім того, сьогодні на аеродром Мачулищі, це аеродром під Мінськом, прилетіли три МіГ-31. Це ті самі модифіковані МіГ-31, які здатні нести гіперзвукову ракету «Кінжал», яка може переносити ядерну боєголовку і може вражати цілі на відстані від 2000 кілометрів. Ці три МіГ-31 вже перебували на території Білорусі половину жовтня і, здається, весь листопад. Ми їх запам'ятали за тими короткими повітряними тривогами, які тривали по всій території України близько півгодини чи 40 хвилин кожного разу, коли в Білорусі злітав повітря цей МіГ-31, який може нести цю ракету по території України. Оголошували про всяк випадок повітряну тривогу. Потім на початку грудня ці міги забралися з Білорусі. Ось бачимо, сьогодні вони повернулися. Що це може означати? Яка реакція України на всі ці пересування, на те, що відбувається в Білорусі? Державна прикордонна служба України не фіксує на кордоні з Білорусію підрозділів, які здатні здійснити вторгнення. У ДПСУ вважають оголошену сьогодні перевірку боєздатності, цитую, нагнітанням ситуації, це сказав речник прикордонної служби Андрій Демченко на брифінгу в «Україна-Інформ», власне, сьогодні, 13 грудня. Ось його пряма мова, цитую, не фіксується зміни в обстановці по лінії кордону, ситуація залишається повністю контрольованою. Ті підрозділи Збройних сил Білорусі, які раніше знаходились на посиленні кордону з нашою країною, так і залишаються, їхня кількість і характер дій не змінюються. Створення угруповань, які могли б здійснити вторгнення, ми не фіксуємо. Крім того, позавчора Американський інститут вивчення війни опублікував свою оцінку ймовірності нападу з боку Білорусі на Україну, і він, власне, вважає цей сценарій малоймовірним. Аналітики інституту вважають, що Білорусь навряд чи вторгнеться в Україну через внутрішню динаміку всередині своєї країни. Тобто вони вважають, що Лукашенко не хоче, не має наміру брати участь в російській агресії проти України з огляду на те, що самі білорусі можуть відновитися внутрішнє заворушення, а зрозуміло, що станеться з білоруськими військами, якщо вони вступлять на територію України, вони будуть знищені, і Лукашенко залишиться без захисту сам на сам із своїм розлюченим народом, який невідомо як відреагує на те, що Білорусь по факту буде, якщо Білорусь по факту буде втягнута у цю війну. Отже, який висновок ми можемо зробити? Загроза вторгнення з Білорусі є, але вона нікуди не дівалася від 24 лютого. І 24 лютого це вторгнення вже відбулося. Чи воно може повторитися? Звичайно, що може, але ми про це знаємо. Українські сили оборони стежать за ситуацією і точно знають більше, ніж ми з вами, якщо офіційні
особи говорять, що підстав для паніки немає, то, мабуть, підстав для паніки таки немає. Також можна припустити, що Лукашенко продовжує співати ту ж пісню, яку він співає вже багато місяців. Він виконує все те ж завдання – сковувати частину українського ресурсу, сковувати частину українських сил оборони на своєму кордоні для того, щоб відтягувати їх від оборони України проти Росії. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк. Якщо ви ще не підписались на наш канал, то обов'язково підпишіться. Тут вже є багато цікавого і буде ще більше.